Tak já si dám asi si dám boršť a pak si dám co tam to v té omáčce? Nevím, nemám páru prostě. A to je to napsané? Jo, sosiky v sousu. A tak, v omáčce. Tady to se jmenuje Praga, tady to. Dva brže i dva osilice? I kotlet po kiosk. A osilice od inči dva? Один сиділець і одну котлету по київськ. А бульйон не бажаєте? Бульйон і борщ? Бульйон. Бульйон? Ну, давайте бульйон. Чому цей салат називається Прага? Прага? Ой, дайте... Можу сказати. Так назвали. Традиція, так? Подібне до того салату. Так, давайте ще один салат Прага. Салат Прага. Одну порцію ще? Одну. Так, ваше замовлення, дві сільотки, одна картопля, котлета по-київськи, борщ, бульйон курячий і одна прага. Правильно? Отлично. Так, 69 гривень, 75 копійок. 70. Доброго ходу. Доброго ходу. Ну, так, салат Прага. Слава Україні! Слава!